Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець і з вами телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Безоплатні речі для породіль. Як житомирянка допомагає жінкам у складних життєвих обставинах? Житомирянка Єлизавета Яворська комплектує дитячі бокси для породіль у складних життєвих обставинах. Від початку 2024 року вже понад 20 жінок отримали комплекти з пелюшками для новонароджених. Як дружина військовослужбовця, вона написала 5 грантів для відкриття власної майстерні з пошиття дитячого та дорослого одягу. Про потребу вагітних, які не мають змоги самостійно купити необхідні речі для пологового, Єлизавета дізналася із соціальних мереж. Тоді й вирішила допомагати жінкам. Щоб розвивати власну справу, Єлизавета постійно навчається за грантовими програмами. Жінка розповіла, що у майстерні працює разом із найманою працівницею кравчиною. За час роботи підприємиця за грантові кошти закупила 11 промислових швейних машин. Це дозволяє їй розширити асортимент товарів для дітей. За словами Єлизавети Яворської, понад 70 вагітних написали їй у соціальних мережах із проханням допомоги зібратися у пологовий будинок. Благодійниці не вистачає грошей на закупку тканини, адже грантові гроші можна витрачати тільки на виробниче устаткування. Supernation Charity Tour 2024. Друга ріка відправляється у благодійний європейський тур. Один з найвідоміших колективів української рок-сцени «Друга ріка» оголосив благодійний тур Європою під назвою Supernation Charity Tour 2024. Серія концертів має на меті зібрати донати на потреби ГУР Міністерства оборони України. У вересні музиканти виступлять у містах Польщі, Німеччини, Словаччини, Австрії та Угорщини. Вхід на всі концерти вільний. В рамках подій буде проведено благодійний аукціон з унікальними лотами та збір донатів. Гурт закликає українців за кордоном допомагати наближати перемогу України, доєднуючись до концертів. Назва туру «Supernation» походить від одноіменного альбому «Другої ріки», який побачив світ у 2014 році. Частина пісень збірки, написаних в перший рік російського вторгнення в Україну, змальовують оголені відчуття та усвідомлення нового на той час явища – воєнного стану. А у нинішніх реаліях треки «Я чую» та «Хто, якщо не ти» звучать як висновок та вирок байдужості. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну «Друга ріка» активно підтримує Збройні сили України. Нещодавно музиканти відзвітували про передачу ще 200 FPV-дронів. Київський культурний центр запускає програму психологічної підтримки для дружин військових. Культурний центр «Драман» у Києві розпочинає програму психологічної підтримки для жінок. Дружини військовослужбовців навчатимуться театральним практикам, покращуватимуть навички управління емоціями, імпровізації та адаптації до обставин. Перші тренінги заплановані на вересень 2024 року. Основна мета програми – покращити психоемоційний стан учасниць, зниження рівня стресу та тривоги і відновлення моральних сил, необхідних для підтримки військовослужбовців. Програма складатиметься з 8 модулів тривалістю 1,5-2 години – кожен, а по закінченню навчання організують випускну виставу. Базою для занять є імерсивний театралізований тренінг «Метаморфози». За принципом цього тренінгу результати отримали понад 300 осіб з різних категорій населення – особи похилого віку, ВПО, батьки дітей-інвалідів та інші. Взяти участь у програмі можуть жінки, що наразі проживають у Києві. Крім того, заявки приймають через окремі підприємства та установи, які піклуються про свої співробітниць та усвідомлюють свою соціальну відповідальність. Участь у заходах безкоштовна. Нагадуємо те, що з вами була Марго Сулець разом із телеканалом N1 і громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.